Повітряні тривоги почастішали. Ворог протягом останнього тижня знову став використовувати далекобійні ракети проти України. В Южному сигнал чути не у всіх мікрорайонах. Та гучномовці почали застосовувати не тільки для повідомлення про небезпеку. 28 квітня в громаді був день жалоби в пам'ять про загиблого захисника Сергія Циганенка. Вперше цього дня у гучномовцях звучала інформація про хвилину мовчання, а поліцейські в цей момент зупиняли автомобілі на перехресті. На знак вшанування загиблого героя машини мали зупинитися на одну хвилину. Проте водії не одразу розуміли, із чим пов'язана робота поліції. По п'ятибальній системі ситуація рівно на 2 з плюсом. Тому що система оповіщення, мені це дико навіть говорити, в місті Южному система оповіщення працює відсотків, можливо, на 30. Це, можливо, це певною мірою для мене це профанація наших керівників міста. Тому що зупиняють, наприклад, розпорядження міського голови зупинити транспорт міський і громадський, і приватний транспорт зупинити. А чого поліцейських зупиняють, водії не розуміють, тому що має бути, там є певний, в цьому зверненні до людей є певний сигнал, на який повинні, які можуть відреагувати. Там є інформація, яку водії дізнаються, якщо він зупиниться, вийде з машини, він дізнається, чому його поліцейські зупинили. І цього не відбулося, я сам свідок цьому, я був на світлофорі, це не спрацювало. У міськраді пояснюють, так сталося через поломку. З ладу вийшли 4 локації системи оповіщення. У нас десь тижні два назад був чистячок електроенергії, у нас було вимикання міста на одну секунду, і так вийшло, що у нас 4 точки нашої системи оповіщення згоріли. Наразі одна точка з них виправлена, залишилось 3. Ведуться ремонтні роботи, замовлені деталі, але деталі такі специфічні, ніде прям велику кількість їх замовити неможливо. Є окремі магазини, де це можна замовити, але у них є там свої умови. Хтось відправляє лише за умовою там якоїсь певної суми, менше не можна. Хтось відправляє там протягом 2 тижнів. Ну, є нюанси, це така ситуація сьогодні. Тому ми вже десь 2 тижні без цих точок, ми замовили деталі, чекаємо, як тільки прийдуть, ми змонтуємо і все буде працювати. А тим часом в міську раду для системи оповіщення привезли обладнання. Орієнтовно за 2 тижні розпочнеться тестування нової апаратури. У цей період просять жителів завжди мати при собі заряджений телефон із застосунком «Є тривога».